Слава Україні, пані та панове! Наш проєкт «Проти англізм». Сьогодні говоримо про новоанглізм, який звучить дуже дивно. Long list. Я коли це прочитала, то в мене виникла одна єдина асоціація. Long list. Я тільки подумала, чи цей глист довгий, чи цей глист короткий. Отже, в якому контексті я натрапила на цей абсолютно безпотрібний, сміховинний, глуповатий, недоречний, придуркуватий новоанглізм? Зацитую, панове. Отже, оголосили лонг-лист претендентів на здобуття міжнародної премії Івана Франка. Я думаю, великий Іван Франко, який знав 16 мов, але класиком став не в німецькій літературі і культурі, ні в польській німецькій культурі і літературі, ні в якійсь іншій, а класиком став саме в українській літературі, був дуже здивований, що замість списку претендентів на його премію є якийсь лонг-лист. Отже, шановне панство, але ми з вами, звісно, аналізуємо значення слова не лише у нашій мові, бо в нашій мові воно абсолютно придуркувате, м'яко кажучи. Ми аналізуємо життя цього слова і в тій мові, де воно виникло. Нам це цікаво, і в цій мові воно абсолютно на місці. Отже, неважко здогадатися, це загальновживане слово, і воно відоме не лише тим глистам, які оце вимовляють, воно відоме набагато ширшому засягу і, напевно, кожному школяреві, що таке long і що таке list. Але в англійській мові слово list, власне, вимова – це щось середнє між i і e. В англійській мові це слово багатозначне, як і значна кількість слів, які ми з абсолютного власного нікчемства запозичуємо. Отже, в англійській мові це слово має такі значення. Перше значення – це список, перелік. Список і перелік. Хочу наголосити, це, власне, те, що ми з вами щойно аналізували. Бо якщо говорити про слово «реєстр», то це і англійська мова, і наша мова, і польська мова, і інші мови запозичили із латини. Але, крім цього значення, варто знати і інші значення в англійській мові, позаяк цю мову, безперечно, треба знати і її вивчати, але не коштом своєї мови. Інші значення цього слова – край, бордюр, прух. Яке гарне слово, прух, облямівка, просто розкішне слово, облямівка, обшивка, валик. Розкішні українські відповідники до цього англійського слова long. В них, о, list, перепрошую, в них усього-навсього list. А в нас і край, і облямівка, і обшивка, і валик. Бо бордюр я спеціально залишила, бо це слово непитоме, не українське, запозичене. Далі третє значення – смужечка якась. Смужечка, наприклад, смужечка шкіри. Пасмо волосся – це четверте значення. Поручень – п'яте значення. Обгороджене місце – арена змагання, де чітко обгородили. Змагання відбувається тільки там. І, зрештою, термінне значення – морське, крен і нахил. А тепер перейдімо до значення іншого слова в англійській мові, яке входить до складу цього long list, тобто це складне слово, інакше кажучи, слово composite, long. Загально вживане значення у цього long – це прикметник, означає довгий, антонім до нього short, ми це дуже прекрасно розуміємо і знаємо без особливих пояснень. Але в англійській мові це слово також багатозначне. Натомість, яке воно має значення, що потрібне для нашого тлумачення цього списку, який обізвано тим глистом. Інакшого слова вимовити я тут не можу. Отже, long – це одне з багатьох відповідних у цьому контексті значень. Довгий строк, тривалий період, великий проміжок часу. Що ж ми маємо в українській мові, коли кажемо довгий список або короткий список? Для всіх тих, які, які якось так нехтують українським синтаксисом, мушу наголосити на таких важливих синтаксичних нюансах цієї словосполуки. Що ця словосполука загальновідома, довгий лист чи короткий лист, вона забудовує проста. За стрижновим словом, вона іменникова, список, перелік, довгий чи короткий. Далі вона утворена поширеним типом
підрядного зв'язку синтаксичного, що називається узгодження. То що ж поганого у цій словосполуці короткий список чи довгий список претендентів на премію Івана Франка? Знаєте, якось мимоволі згадала видатного голландського, ні, не голландського, образилися би, якщо би там їх так назвали, відомого нідерландського сатирика Еразма Роттердамського, який казав таку класну річ. Я й сама не раз сміялася, я й сама, себто він мовить від імені глупоти, я й не раз сама сміялася з тих добродіїв, що чим більше по-варварському і грубо белькочуть вони, тим вони мудріші. Їх розуміють тоді, хіба що подібні до них заїки. Боже, яке слушне визначення тих, які поділяють оці довгі глисти. Їх розуміють тоді, хіба що подібні до них заїки. Та вони навіть пишаються з цього, бо вважають, що коли їх не розуміють про століт, то їхня мова дуже глибокодумна. Ви знаєте, коли це сказав великий Еразм Роттердамський? Еразм Роттердамський сказав це у 16 столітті, а до питомих довбнів це не доходить навіть у 21 столітті. Отже, шановне панство, то як тут треба сказати українською мовою? Українською мовою треба сказати довгий список або довгий перелік. Це якщо вживати наші питомі синоніми. Можемо залучити і синоніми, які ми запозичили давно з латинської мови, і можемо залучити навіть один грецизм. З латинської мови, це я вже вам про це говорила, це, власне, слово «реєстрація». Прийшло воно до нас через польське запозичення. В польське звучить «реєстр», пізньолатинський «реєструм» чи «регіструм», «перелік», «список», «опис». Ось маєте відразу наші прекрасні відповідники. Друге значення у цього реєстру – це книга, картка, аркуші паперу для бухгалтерського обліку. Далі є ще один латинізм, який може у якомусь контексті відтворювати це значення. Цей латинізм звучить як індекс. Зараз його полюбляють вживати, наприклад, індекс словників української мови, який існує, хоча категорично не поділяю у цього поняття індекс. Звісно, що краще список, зрозуміло, про що йдеться. Це показчик. Правильно, на мою думку, було би показник, бо суфікс «чик» означає щось маленьке. Себто показник, список, перелік, каталог. І ось так ми вийшли до ще одного запозичення. Це ще одне запозичення, це вже не латинізм, а грецизм, який я вже назвала каталог, тут, власне, в основі слово «логос», що означає буквально, знову ж таки, те саме наше список, про яке ми вже з вами говорили. Отже, шановне панство, що це таке у нас? Коли ми навіть перелік і список називаємо, обзиваємо англізмом лонглист чи шотлист, це не є проблема лінгвістична і це не є проблема лінгвальна. Це проблема загальнополітична, загальносуспільна і ментальна. Це коли суспільство, не будемо називати це суспільство народом, ну, коли, скажімо так, маса або інфантильна, або вироджена. О, от власне так. Коли ця маса інфантильна або вироджена, вона абсолютно лягає під чуже. Інфантильна, як дитяча, що робить дитина? Зазвичай наслідує, тобто мавпячі інстинкти – наслідувати чуже, нехтувати своїм. Вироджена – це в тому випадку, коли вона абсолютно від свого відчужується і за пріоритет має чужинецьке. І якщо я вже цитувала сьогодні Еразма Роттердамського, то, напевно, нашу стислу бесіду про протианглізм, який в мене асоціюється лише з глистами і не з чим іншим, я, напевно, і завершу фразою великого Роттердамського і рекомендую вам читати його «Похвалу глупоти». Отже, каже він щодо своїх земляків, тобто це не тільки наша проблема, це проблема і інших народів. Є таки в наших землячків нездоланний потяг схилятися перед усім іноземним. І то тим нижче, чим воно чужіше. Отже, якщо ми схиляємося, то ми тоді не на двох, а на чотирьох. А на чотирьох хіба тваринки. Але навіть кожна тварина діє відповідно до своєї природи. Найкращий спосіб – це спосіб прямостояння і протистояння. Уміймо захистити своє. І уміймо бути своїми. Уміймо бути глибокими. Пізнаваймо нашу мову і учимо чужі. Слава Україні! Героям слава! Підписуйтеся на наш канал. І до наступної зустрічі в черговому протианглізмі. Він буде особливий.